В очікуванні зими українські військові голі та босі, кажуть волонтери, бо якщо зброєю держава ще намагається їх забезпечити, то теплого одягу катма. Алла Фервещук волонтерством займається ще з березня. Розповідає, спочатку сама шукала підрозділи, яким потрібна допомога. Тепер вже до неї звертаються військовослужбовці, які дізнались про роботу хмельницьких волонтерів. Підрозділ, в якому зараз знаходиться 160 хмельничан, і хлопці до нас звернулися, до нашого фонду, якби у вічі, що в нас взагалі немає нічого на зиму. Ми просто голі, допоможіть, будь ласка. Дуже потребую теплий одяг, теплі бушлати, берці, палатки, карімати, спальник, резинове взуття. Там, де вони знаходяться, немає такої можливості, щоб просушити взуття. Тобто в них має бути не одна пара взуття, а декілька пар. Нещодавно хмельницькі благодійники вже передавали військовим на схід броньований автомобіль та амуніцію. Тепер рятують бійців від ще одного ворога – холоду. Наша організація, Українська католицька армія, разом з парафіянами нашого храму зібрали цю допомогу, яку ми сьогодні передаємо нашим хлопцям. Це натільна термобілизна, утеплені комбінезони, передавали хлопцям броньований автомобіль. І він їм потрібен не один, тому зараз тривають пошуки другого. Активісти закликають людей не бути байдужими та долучатись до волонтерського руху. Допомагати можна не лише грошима. Кажуть, робота знайдеться всім. Особливо потрібні вільні руки для плетення маскувальних сіток та спеціальних костюмів для військових. Це маскувальний костюм, який потребують наші військові. Це костюм, який потрібен для снайперів. Вартість такого костюму, якщо його замовляти за кордоном, дуже значна. Він коштує порядка 200 євро такий костюм. Але ми можемо допомогти нашим військовим і залучитися і робити ці костюми самі. Ми запрошуємо небайдужих хмельничан, які не можуть допомогти коштами, але які можуть пожертвувати свій вільний час. Також нашим військовим потрібні маскувальні сітки, які ми теж розпочали плести. Це в палаці творчості на Прибузькій розташована одна така сітка, яка плететься. Друга сітка буде розташована в цьому костюлі на проспекті Міра. Для маскувальних сіток потрібні бавовняна тканина осінніх кольорів та охочі допомогти своїми руками. Щодо останніх, то плести може кожен. Для цього не потрібно спеціальних умінь. Ті ж, хто вже навчився, передаватимуть знання іншим. Пані Алла розповідає, військові вже не раз звертались до неї з таким проханням. Та, на жаль, сіток в Україні не виробляють. Зате є китайські, а їх вартість досить висока. Наші жіночки знайшли в інтернеті консультацію і почали робити самі. Нам потрібні руки для того, щоб нарізати ці тканини або ці речі, які приносяться. Нам також потрібні руки, щоб людей навчити. Велике прохання до хмельничан долучатися до допомоги нашій армії. Робота волонтерів не припиняється ні на хвилину. Чи не щодня добровольці проводять благодійні акції на допомогу армії, збирають кошти, а в супермаркетах міста пропонують людям самим придбати необхідний військовим провіант. Далі все, що вдалося зібрати, привозять сюди, в логістичний центр волонтерів ініціативної групи «Армія СОС» та благодійного фонду «Добриня». Тут все дбайливо сортують та розкладають на полицях, а потім пакунки з цінним крамом передають військовим на схід. На жаль, чи добре, що ми бачимо тільки залишки від тих акцій, які були проведені в суботу і в п'ятницю. Була зібрана велика кількість продуктів, які, починаючи з суботи, були передані нашим військовим. Люди жертвують ці кошти. За ці кошти ми також маємо можливість придбати ось такі окуляри, які, це називаються тактичні окуляри, які дуже потрібні нашим військовим. Хмельницькі волонтери вкотре доводять, що українці – небайдужі люди, та закликають краян долучатись до їхнього руху і пам'ятати, що там, на сході країни, такі ж самі люди ціною власного життя щодня захищають мирне небо над нашою головою. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.
Якщо побажання вам на кінець, щоб розмістили на наших рекламних щитах, подяку нашим військовим.